Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Відновити міжнародні, міжобласні та міжміські транспортні сполучення та не штрафувати водіїв і працівників фірм-перевізників за несплату кредитів. Цього вимагали сьогодні близько 100 людей в Тернополі. Про це розповів один з учасників акції Мирон Мацьків. За його словами, люди 2 місяці без роботи. Вони проїхали на 40 автобусах під облдержадміністрацією. Заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький розповів, що учасників акції близько 40. Автобусів 20. Громадський порядок вони не порушували. Як відбувалася акція, бачила Діана Ярошенко. О 8-й ранку на вулицях Грушевського та Крушельницької приїхали близько 40 автобусів від 20 перевізників області, розповів один з учасників акції Мирон Мацьків. Каже, в підприємця, з яким він працює, близько 60 автобусів та 200 працівників. Усі вони не працюють під час карантину. За словами Мирона Мацьківа, таку акцію перевізники проводять також в Києві. Там є 12 автобусів з Тернопільщини. Він озвучив вимоги перевізників. Перше – це відновити автобусний рух. Приміський, міжміський, міжобласний та міжнародний. Друге таке питання – це питання кредитів. Тобто багато перевізників мають кредити. Вся їхня діяльність пов'язана з перевезенням, перевезення зупинилися, вони зараз не мають можливості сплачувати кредити. Щоб були якісь відстрочки на кредити, на платежі, щоб не накладали штрафні санкції. Також Мирон Мацьків розповів, як перевозитиме пасажирів, якщо транспортне сполучення відновлять. Буде проводитись санітарна обробка автобусів до рейсу, після рейсу. Будуть встановлені дезінфектори в автобусах. Буде тільки масковий режим під час перевезень до завершення карантину, до повного завершення карантину. Я знаю, працюють вже зараз в других державах, тобто один пасажир на 2 місця. Частково ми згідні і так працювати, хоча б якийсь буде дохід і люди будуть мати якусь заробітну плату. Підприємець Віктор Гринда каже, у нього є 3 автобуси. Його водії перевозили людей в Козівському та Зборівському районах. Я прошу, щоб відкрили наш бізнес, бо ми не маємо вже за що дітей годувати. І по-перше, по-друге, за що ми платимо податок? Пенсійні нам зняли, а податок ми платимо. За що ми платимо? Як ми стоїмо 2 місяці вже без роботи. Про цю акцію поліцейським не повідомляли, каже заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. Акція проходить мирно, тобі ж порушення акції немає. Трішки були проблеми по правилам дорожнього руху, перепарковані були неправильно автобуси. Десь знайшли порозуміння і знайшли тих організаторів, які, в принципі, тут цим всім збирали людей. От. Так що, десь так. Для забезпечення публічної безпеки залучили порядка 25 поліцейських. Є група превентивної комунікації, які спілкуються з людьми. Ми бачимо зараз, що є люди, всі, в принципі, з масками. Тобі ж дотримуються карантинних заходів, якісь є соціальна дистанція. Тобі ж ті вимоги, які поліція ставила, вони дотримуються. А це кадри з акції у Києві. Близько 150 автобусів приїхали під Кабінет міністрів України, розповів підприємець Тернопільщини Тарас Тецик. За його словами, там вимагають відновлення транспортних сполучень майже 300 людей. Близько 30 людей на 13 автобусах приїхали з Тернопільщини, розповів перевізник. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Від сьогодні в Тернополі частково розпочали роботу 2 продовольчі ринки. Це центральний ринок та овочевий ринок на вулиці Шептицького, повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби області Василь Хомінець. За його словами, напередодні переобладнали приміщення цих ринків, обгородили торгові місця плівкою. Також на ринках дотримуються таких умов. Роблять температурний скринінг покупців і продавців. При вході в торговельні палатки поставили антисептики, каже Василь Хомінець. Як працюють ринки в умовах карантину, бачила Марія Котенко. Це тернопільський овочевий ринок на вулиці Шептицького. Сьогодні він розпочав свою роботу в умовах карантину. Зараз адміністратор ринку проводить скринінг усіх відвідувачів. Вимиряємо людям температуру.
якщо вона, якою вона має бути? 36,6. Якщо більше 37, рекомендуємо звернутися людям до лікаря. На ринок пропускаємо? Ні, на ринок не пропускаємо. Обов'язково має бути норма температури 36,6, маска, рукавички. Рукавички є, дезінфікатор є, тільки головне, щоб людина мала маску захисну. А якщо людина відмовляється? Ми її не пропускаємо на територію ринку. Напередодні відкриття продавці переобладнали торгові місця, обгородили їх плівкою, поставили засоби дезінфекції, розповідає продавчиня Наталя Бандура. Мусили зробити спочатку порядок, обробити всі конструкції, які є, позамітати, помити. Звичайно, що у нас старна вся продукція, яка повинна бути на піддонах, мусили це організувати в обов'язковому порядку. Це є трошки проблематично, тому що захисні екрани, люди мусять привикнути до цього. Ціни піднімали? Ні, ціни наоборот опустили. Тернополянин Віктор Лаган приїхав на ринок за продуктами. Ціни як ціни, але то, що дуже погано, що людям немає як до села добратися, то дуже проблематично. А в селі купляти, якщо привозять, то ще набагато дорожче. Овочевий ринок запрацював частково. Відкрились 53 торговельні точки із 250, каже директор цього ринку Іван Супрунюк. Перед підприємцями з нашої сторони були поставлені норми, це тобто вони повинні були їх виконати. Це, як ви бачите, є захисні завіси, також відстань між підприємцями 3 метри, також це маски захисні, рукавиці. І хто ті норми виконував, тобто були сьогодні допущені до здійснення торгівлі. Продовольчі ринки у Тернополі відкрили за умови дотримання вимог. Ми контролюємо виконання постанови Кабінету міністрів і постанови 14-ту постанову головного санітарного лікаря, який, де передбачено основні вимоги, а саме скринінг на вході і виході, дотримання маскового режиму, наявність дезінфекторів, захисні екрани, які ви бачите між продавцями і покупцями, відстані, санітарні розриви. Тобто всі ці там є 9 постанов. Спочатку роботи ринку працюють лабораторії як на центральному ринку, так і на цьому ринку в Лучевому. Віп-маркет такий називається. Робота, вся продукція, яка попадає на ринку, має проходити обов'язкове дослідження. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом в області відновили роботу 5 ринків, зокрема продуктові ринки в Бережанах, Кременці та Чорткові, а також 2 ринки в Тернополі. Про це повідомила речниця обласного управління Держпродспоживслужби Наталія Грисько. У Кременці відновили роботу ринку, незважаючи на те, що в районі найбільше хворих на коронавірус. Станом на 13 травня там 324 лабораторно підтверджених випадки, розповів епідеміолог Володимир Паничев. Більше про роботу тернопільських ринків дивіться о 17-й годині. Більше 10 прожекторів засвітили вчора на театральному майдані Тернополя працівники сфери культури. Таким чином долучилися до всеукраїнської акції «Стоп культурний карантин». Вона одночасно відбулася в понад 10 містах, зокрема в Києві, Львові, Одесі та Ужгороді, розповів співорганізатор акції в нашому місті Рустам Єргешов. За його словами, в Тернополі до акції долучилося 12 осіб. Це співорганізатори музичного фестивалю «Файне місто». Він каже, цією акцією хотіли привернути увагу влади до працівників галузей культури, мистецтва та розваг, організаторів масових подій, які за 2 місяці карантину втратили роботу. Влада зараз навіть в своєму плану виходу з карантину не показує, як всі великі індустрії, взагалі, яка об'єднує дуже багато різних сфер, так, там це і концерти, і фестивалі, і там театральна діяльність. Тобто дуже велика сфера, яка об'єднує велику кількість людей. І ця велика індустрія не знає, як далі жити і за яким планом. Тобто найголовніший наш посил, тобто, щоб нас почули, побачили в великих містах України такі самі акції проходять, тому я думаю, що влада би мала зреагувати і все-таки якийсь план дій напрацювати, що ж далі робити з цією великою індустрією. То ми хочемо почути ті терміни, які нам дасть уряд ще до виходу з карантину. Якщо все почалося з того, що обрізали максимально бюджет в галузі культури, надзвичайно обмежили український культурний фонд і різноманітні інші програми, які стосуються культури, то тепер принаймні ці креативні індустрії не мають можливості орієнтуватися, коли можна починати власну роботу. Жоден напрямок креативної індустрії на сьогоднішній день не знає, що нас чекає. Тому
геніально і дуже просте, проста вимога. Скажіть нам, коли ви звернете увагу на креативні індустрії, і скажіть нам, який буде графік виходу з цієї ситуації. За 2 місяці карантину без роботи в Україні залишилося 250 тисяч працівників галузей культури, мистецтва та розваг, організаторів масових подій, розповів Максим Черкашин. І про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині. Більше 50% медиків області, які захворіли на COVID-19, одужали. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, на сьогодні одужали 124 медичних працівники із 239 інфікованих коронавірусом. Загалом в області від COVID-19 видужали 364 людини із 1028. За добу на Тернопільщині лабораторно підтвердили 7 випадків коронавірусної інфекції, розповів Володимир Паничев. Це на 4 випадки захворювання більше, аніж минулої доби. Хворих виявили в Кременецькому, Монастириському та Заліщицькому районах. Кременецький район – плюс 3 випадки, в тому числі один медичний працівник, один дорослий і одна дитина. Монастириський район – плюс 3 випадки, один медичний працівник, один дорослий і одна дитина. І в Заліщицькому районі – один випадок – дитина. Із 7 за вчорашній день госпіталізованих в лікарняні заклади троє, решта знаходиться на амбулаторному лікуванні. Загалом серед людей, які інфікувалися коронавірусом, 958 – це дорослі та 70 – діти. 20 жителів Тернопільщини померли від ускладнень через COVID-19. За добу працівники лабораторного центру методом полімеразу ланцьової реакції обстежили 420 осіб, каже Володимир Паничев. Більшість із них – це люди, які обстежуються перед госпіталізацією або плановою операцією, розповідає епідеміолог. Загалом, за його словами, від початку пандемії в лабораторному центрі провели 8256 ПЛР-тестів. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 402 людей. Це на 27 хворих більше, аніж минулої доби. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 16425 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 3716 пацієнтів одужали, померли 439 людей. Тернопільщина сьогодні на 5-му місці з 1028 випадками. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17-й годині.